Привіт! Наразі вас чекає досить важлива новина. Міністерство внутрішніх справ Чехії готує суттєві зміни стосовно трудових карт для громадян України. У першу чергу міністерство має намір суттєво зменшити рочні квоти на кількість можливих робочих місць для українців, аргументуючи тим, що поточна квота у 38 тисяч місць на рік наразі українцями не використовується взагалі через заборону оформлення робочих карт у Чехії та Україні. Міністерство внутрішніх справ Чехії направило пропозицію скорочення квот для України до 11 тисяч заяв на робочу карту на рік. Частково замінити українців Чехії планують підвищенням вербування працівників на Філіппінах. Для Філіппінів пропозиція передбачає збільшення квоти робочих віз на 5 тисяч, тобто до 10 300 віз на рік. Саме так, я вже чув, що філіппінці вже заповнюють усі вільні місця у гуртожитках і навіть подекуди гуртожитки виселяють українців, щоб замість них поселити філіппінців. Міністерство очікує, що нова квота з обмеженням в 11 тисяч заяв на робочу карту на рік буде використовуватися громадянами України, які проживають у інших державах-членах ЄС, як особи з тимчасовим або міжнародним захистом, а також громадяни України, які мають право на законних підставах залишати територію України згідно з українським законодавством, тобто жінки та чоловіки старше 60 років. Тобто можна очікувати, що жінки та чоловіки старше 60 років отримають можливість звертатися за візами на робочу карту в Україні. Планується, що заявки на робочу карту для працівників середньої та низької кваліфікації буде розглядати Генеральне консульство у Львові. Також передбачається, що за потреби бажаючі працювати у Чехії зможуть звернутися до посольства з проханням відмовитися від обов'язку подавати документи особисто, що значно спростить ситуацію в умовах війни. Для цього очікується постанова уряду, яка зробить винятки і надасть можливість подавати заяви на отримання чеських довгострокових віз, але наразі ще невідомо, коли саме очікувати ці зміни. Наразі робочі візи надаються також для висококваліфікованих працівників. Такі клопотання про отримання блакитної карти надаються, якщо їх подають громадяни України, яким надано тимчасовий захист у іншій державі-члені Європейського Союзу, а також у випадку громадяни України, якщо громадяни України подали заяву про надання такого захисту. Також відомство планує збільшити квоту для висококваліфікованих працівників на 1500 заяв на рік. Для Генконсульства у Львові нові квоти на блакитні картки набудуть чинності з 1 січня 2024 року. Як завжди, текстову версію ви знайдете на наших сторінках всепроцесе.eu. Будь ласка, не забудьте підтримати нас лайком. Звичайно, підпишіться на наш канал «Все про Чехію». Ми будемо вдячні за коментарі. Дякуємо за перегляд. Бажаємо вам успіхів усьому. Слава Україні! До зустрічі!